Слава Україні, українські верхолюби! Знаходимося сьогодні ми з вами у місті Луцьку Волинської області, а саме на вулиці Рівненській, 32, у квітковій крамничці «Вікторія». Сьогодні завозик орхідей, і я одразу, як побачила на сторіночці в Інстаграм рекламку про те, що завозик якраз у Вікторії, одразу ж почимчикувала і вас запрошую, бо сьогодні такі неймовірно красивезні орхідейки попривозили ще й хорошої якості. І тут побачила, що ще ж привезли корову з мікоризою, давненько її не було, тому хто бажає, майте на увазі, що її якраз привезли, вартує вона 199 гривень, дуже крутезна польська кора з мікоризою. І для нарощення корінчиків привезли мгілку від зеленого дому. Ну що ж, не зволікаємо і розпочинаємо орхомедитацію, бо я бачу, що свіжесенький завозик стеленбошиків по 575 гривень. Неймовірно красивезний ось цей колір, саме стеленбош. Ой, навіть і неважливо, чи він в мутації, чи без, тут колір ні з чим не зрівняється, правда ж? Зараз я покручу-поверчу, ловлю вам показати. І вибір, до речі, стеленбошиків теж хороший. Десь 5 штучок в наявності. Єдине, я вам не покажу кореневу, це будете вже просити напряму у продавців, тому що усі за паперовими огортками. Не хочу порушувати їхній спокій, а також зважайте, що ще ж в магазині люди. Бачите, яка красуня нам посміхається? Також свіжесенька, білосніжна, назву сорту не знаю, вартує 575 гривень, але назва, певне, пробита на горшечку. Знову ж таки, вам знімуть ту паперову огортку, покажуть стан кореневої шиї і, звичайно, що ще ж прочитаєте назву. За 625 гривень цього разу привезли крупноквіткових «Pretty Romance». Ой, давненько їх не було. Якось, знаєте, я вже за ними й скучила. Красивезні, магічні квіти, в хорошому стані. Дуже-дуже високі цього разу орхідейки приїхали. А я вже тут збоку бачу за 750 гривень прекрасний вибір Golden Леопардів, також крупноквіткових. Немов золота пелюстка і ота така ніжно-рожева венозність по ній. Ну, така цікавенька орхідейка, погодьтесь. А ще зверніть увагу, що цього разу орхідейки всі з бутончиками і дуже-дуже розгалужені. Стан їх неймовірно красивезний. Ну, в хорошій якості прийшли. Що я ще тут можу додати? Давайте далі будемо дивитись, бо тут один сорт краще іншого. Одна єдина в наявності – ось ця панянка, дуже-дуже крупноквіткова. Мені здається, квіточка десь 11 сантиметрів, вартує 625 гривень. Але бачите, яка губа магічна в поєднанні із пелюсткою? Ну, тут пройти повз нереально. Красивезна, розкішна, я навіть не знаю, що ще додати. Якщо вам дуже подобається ця панянка, забирайте. Давайте далі подивимось. Ось такий ще є персиковий за 750 гривень. Він один єдиний, мені так здається, в наявності. Можливо, ще десь є там вгорі, бо так дуже щільно орхідейки стоять. Але все ж таки я побачила його, що він однесенький, тут збоку стояв. І в дуже подібній до нього кольоровій гамі ще в наявності є «Карибська мрія». За 750 гривень. До речі, «Карибська мрія» не одна. Давайте порівняємо обидві. Справа – «Карибська мрія», зліва – персик. Бачите? Абсолютно різні, доповнюють одна одну. Красивезні. Ну, а тут яка? Я спочатку подумала, що там шоколадка, але дістала ближче. Дивлюсь, ні, це хтось інший. Нагадує мені аж три сорти орхідеї одразу. То це точно не знаю, 750 гривень вона вартує, розкішна. Хочу показати вам одразу глибину цього вишневого кольору. Цієї новиночки вона справа, а зліва стеленбош. Стеленбош більш фіолетовіший, бачите? А це як вишенька.
Будапештів цього разу привезли величезну кількість тому, хто полюбляє винознички крупноквіткових, розкішних, розгалужених. Також пам'ятайте, що вони є у Вікторії по 625 гривень. По 625 гривень також є ще один винозничок, не менш крутіший – Юпітер. Ой, неймовірна краса, тому давайте їх також порівняємо. Юпітер справа, Будапешт зліва, бачите? Ну, доповнюють одна одну, тому що сказати, що хтось гарніший, я не можу, чесно. Ну, гріх таке казати. Діло смаку. До речі, давайте ще порівняємо Юпітер разом із Golden Leopard. Golden Leopard зліва, Юпітер справа. Також дуже гарно стилістично дивляться в кольоровій гамі, правда ж? Ух, понесло мене, тому давайте ще Golden Leopard порівняємо із Карибською мрією. Карибська мрія справа, зліва Golden Leopard. Також дуже-дуже красивезна картинка. Золотаво-осінньо-смачнючо-персикова. А от хто шукає біглібчика крупноквіткового Aladdin Kiss в а-ля Барбі Гаммі за 750 гривень, якраз їх також привезли у Вікторію. Цього разу вибір дуже хороший їх. Вони також мають величезні розгалуження і дуже багато бутончиків. Ну, крутезна, крутезна орхідейка. А ось тут не дістаю, бо не можу. За 750 гривень є ось такий один-єдиний біглібчик наявності, дуже подібний на біглібчик джентльмен. Красивезний, крупноквітковий, ось з тими вусиками гусарськими. Я вже тут дивлюсь, бачите хто? Це, напевно, Мальвіна, правда ж? За 750 гривень, крупна квіткова, десь квіточка, певне, навіть більше, ніж 11 сантиметрів. А губа яка? Ой, я вам також хочу кольори порівняти разом із Stellenbosch, бачите? Ой, як сьогодні красиво в Вікторії. Ой-ой-ой, розкіш, орхо-розкіш. Ще тут хто тут? Ой, там ще є Мальвіна. А тут, на передньому плані, хто ж може бути? Звичайно, екзотік пунш. Ну, який же ж він крутий. Безсучасний, крупноквіткова квіточка, кольорова гама, яка розкішна. А в домашньому, як він чудить з тими кольорами, кожен раз по-різному розквітає. Не гірше пініфа. Так, хазар там також в глибині є. Не дістаю, бо тут спереду багато квітів. Боюсь щось зламати. Ще ось така красуня, бузкова гама, якраз вже так хочеться, бузок, щоб квітнув, і ці аромати на вулиці. Скоріше за все це пічіс, навіть не бейбі фейс. Так, тут ось така крапунчаста красуня за 625 гривень, також крупноквіткова, розкішна. І ось там позаду ще є Asian Coral. Вже не можу дістати. Давайте тут спереду поглянемо. Ванди, ванди, можливо, хтось шукає. Детально не буду зупинятись. В попередніх відео бачили. Ціна 2850 гривень. І ось така кольорова гама. Дуже гарні. Там позаду котики є. Я ж єдине одразу уточню. Котики є різні. Як бачите, темніші, світліші, арому. А ось тут тулони. Ой, по 895 гривень. Знову котики. Знаєте, мене здивувало, всі бігають за тими мутаціями, погляньте, а тут за шипами нижніми стоїть кіт, і ніхто його не купує. Ну, можливо, хтось шукає саме такого котика, майте на увазі, він тут є, один єдиний. Бо кольорова гама у котів різна. Релакси також в куточку є. Арому, мультифлорка, пластикова квіточка, а тут спереду такі аромати від Ліодорок. Ой, Ліодоро, це щось неймовірне. 625 гривень вартує, свіженькі, гарненькі. Стан тут вже без паперових огорток, коренава прекрасна. Поруч із ними Сентідо, також арома жовтенька крупноквіткова мультифлорка за 595 гривень і не одна.
А поруч із нею я бачу, що є тач. 595 гривень. Там у нас бразильська спека, Аладінчик, знову Сентідо, а тут у нас чорне ведмежатко. Ой, ну погляньте, як я стою, не можу я дотягнутися туди. Чорне ведмежатко вартує 595 гривень, мультифлорочка крупноквіткова, біглівчик неймовірно красивезний, кольоровій гамі. Хто шукає, він один єдиний в наявності. А оце мультифлорочка Міла, неймовірно красивезна, ніжнюча 595 гривень. Біля неї Роттердамчик за 550 гривень, також мультифлорка. Він з діткою чи з двома, тут Літл Зоро, знову ж таки, 685 гривень вартує, біля нього бразильська спека 550 гривень, красивезна мультифлорка і Аладінчик. Біглібчики, Аладінчики, вибір також хороший цього разу у Вікторії. Ну і на повторі деякі орхідейки. Можливо, щось не показую, завжди робіть скріни, уточнюйте напряму у продавців. Бо я стараюсь все показати, але людський фактор десь щось та й прогавлю. За 875 гривень Baby Face. Ну тут уже букет-букет, ще це подарунковий більший варіант, ефектний, височезний, розгалужений двогілковий. І коренева бомбезна також в такому ж самісінькому виконанні, не менш ефектна Сейне. 875 гривень. Квіточка крупноквіткова, розкішна, немов оченятка. І коренева також бомбезна. І тут, ой, букет-букетище, неймовірно красивезно, ну просто розкіш, орхо-розкіш. Це орхідейка Лоїре, яку я називаю рожевий варіант Гої. Так, коренева тут, ой, і Гоя є. Як бачите, 875 гривень, тому давайте їх обидві порівняємо, можливо, хтось не бачив. Погляньте, справа Гоя, зліва Лоїра. Дуже гарні, доповнюють одна одну. По 875 гривень, можливо, хтось шукає артного без мутації. Верніш, мутація подекуди є другого варіанту квітування, але це не метелики, не пелори, не триліпси. Тому, ой, а тут коренева яка. Майте на увазі, що вони є, і обов'язково придбайте, якщо бажаєте. Також один єдиний в наявності, ось такий біглібчик є, подекуди у нього такий краб, ніжний, ненав'язливий, 875 гривень з хорошою кореневою. За 795 гривень є Joyride. Також тут букет оберемок, оцей орхо-оберемок. Можливо, хтось шукає пічіс, майте на увазі, що одна єдина в наявності, вона також є 875 гривень, як ми вже з вами почали називати, а-ля легато. Можливо, хтось шукає. Посиланнячко на сторіночки у Facebook та Instagram магазинчику квіткового Вікторія залишаю у прикріпленому коментарі, а також у описі під цим відео. А я щиро сердечно, як завжди, вам дуже-дуже дякую за орхокомпанію. Трішечки з вами прогулялись сьогодні, переключились, тримаймося. Слава Україні, героям слава, слава нації та смерть нашим клятим ворогам. Слава ЗСУ!